Сполучені Штати дедалі більше поринають у вибори. Та й щораз частіше їхні перегони нагадують наші. Скандали, компромат і навіть уже проблеми з підрахунком голосів. Демократична партія намагається визначити того, хто протистоятиме Трампу. Тему продовжить Дмитро Анопченко. Ніхто не міг передбачити, що все піде не так. У провінційній Айові традиційно першими в країні обирають делегатів партійного з'їзду. І делегувати своїх важливо. Якщо поїде мало твоїх симпатиків, на з'їзді просто в першому турі голосування зріжешся. Не кажучи вже про шанс стати єдиним кандидатом, якому і боротися із Трампом. А ще вибір Айови показовий. Він завдає настрій для кампанії. Почувши про перші підсумки в новинах, активісти в інших штатах теж вірогідніше підтримують переможців, а не лузерів. Цього року, оскільки Трамп і так вже президент, республіканцями робити нічого не треба. Все одно він буде від них кандидатом. А ось демократам складніше – це перший бій між своїми за право отримати номінацію. Тож боролися за голоси, як могли. Елізабет Ворен – чоловіка із золотистим ретрівером Бейлі. До Айови відрядила. І це спрацювало. Який красивий. Ходи сюди, погладь песика. Жінки прийшли обранці сенаторки роздивитися і обговорити. Прямо питали, як живуть чи сваряться, і яка Елізабет вдома. Вона найбільш сильна та безкомпромісна людина, яку я тільки знаю. Вона жорстка, але навіть голосу не підвищує. Просто ніколи не поступається. У місцевому штабі нью-йоркського підприємця Ендрю Янга готували сувенірні купюри із портретом кандидата. Як підтвердження його передвиборчої обіцянки – щомісячно видавати кожному американцю по $1000. У мене четверо онуків, тож для них та для моїх дітей я і стараюся, аби їм було якнайкраще. Ну а Піт Буттеджадж агітує особисто. Його стиль – побільше селфі, побільше обійм та побільше неформальних розмов. Його стратегія – максимальна відкритість, аби показати, що він не такий, як старі політики. Але ця відкритість, зокрема, і щодо особистого життя, а Піт – перший в історії Америки кандидат гей, у Нью-Йорку чи Вашингтоні сприймається на ура, а от жителів глибинки трішки шокує. Що ви кажете? Він зустрічається з чоловіком? Піт? Так. Ви що, жартуєте? Та він з чоловіком навіть одружився. Ой, я не хочу такого у Білому домі. Він же теж людина, правда? Такий, як ви і я. Тож яка різниця, з ким він спить? То хай краще піде Біблію почитає. Тож, якщо у прихильників республіканців кукуси минули швидко, понад 97% за Трампа, то жителям Айови, які підтримують демократію, вибір дався складно. Біля будинку Рода Салівана одразу два агітаційні плакати. Один за Ворен, це він сам поставив, а інший за Емі Клобушар, це дружина принесла. Род весь час по сусідах ходив, агітував за свою кандидатку. Ось розповідь про Елізабет. Я сподіваюся, ви будете із нами. А дружина після нього до всіх приходила. Просила чоловіка не слухати, якщо не хочуть стосунки із нею зіпсувати. Я з чоловіком у різних командах, тож це для мене із ним змагання. Щонайменше 100 сусідів хочу загітувати. Моя Емі ж гідна бути президентом. Самі кокуси теж сповнені емоцій і геть не нагадують нудні радянські партійні зібрання. Швидше дитячу гру, де постійно зникає один стілець. Активістів, по-перше, просять сідати разом із тими, хто підтримує їхнього кандидата. Всі, хто за Уоррен, будь ласка, встаньте. А он ще двоє окремо сидять. Їх перераховують. Так само перераховують прихильників іншого кандидата, наприклад, Піта. Найменші групи людей мають розійтися і приєднатися до більших. Від них і буде делегат, що проголосує на з'їзді за свого кандидата. Ну а якщо людей порівно, то кидають монетку. Берні Сандерс отримав 3 делегатів, а Піт Буттеджадж – одного. А щоб країна одразу про підсумки дізналася, розробили новий додаток для смартфонів. Та він підвів, дав неправильні дані. А рахувати протоколи вручну були не готові, тож підсумки оголосили не за кілька годин, а лише за кілька днів. Скандал грандіозний, удар по репутації величезний. Мої глибокі вибачення за це. Ми зіткнулися з численними проблемами та вимушені були перевіряти і перераховувати дані.
Та цифри, які нарешті з'явилися напередодні, шокували ще більше. За даними CNN, політичний новачок Піт Буттиджадж отримав в Айові перше місце, обійшовши Берні Сандерса, сенатор Уоррен – третя, а Байден, якого всі вважали безперечним фаворитом, лише четвертий. Колишній віцепрезидент зізнався на мітингу, отримав удар під дих. Втім, додав, його не вперше хочуть відправити в нокдаун, то ще побореться. Його штаб, за неофіційними даними, терміново переглядає стратегію кампанії. А от Піт Буттиджадж святкує. Це був екстраординарний тиждень, і ми просто наелектризовані енергією, яку отримали від цієї компанії в Айові. Просто Піту, як він просить себе називати, було важливо, щоб його почали сприймати всерйоз, як нову силу, що має змінити старих політиків. І перемога в Айові дала йому таку можливість. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».